така група повномочує. Так, я дуже прошу, шановні глядачі, якщо ви прийшли, будь ласка, тихо, слухайте і не заважайте. Розмовляти під час не дозволяється. Так, ми розглядаємо цю справу позовом. Кумбика Зубун, Білокуценка, Мирмук, Чебегар, Харчилава. Так, вона є підтримка з питань будівництва. Інвест, розтягнення матеріальної школи. Сьогодні у нас так, представника відповідачів не знаємо. Представники відповідачі, ми вас не знайомі. Будь ласка, вставайте, називайте прізвище, ім'я та по батькові. Представник позивача показує рухівку оригіналу Тенемігіна 22.24-го. Туристи межної відповідальності юридична компанія «Юбікомпані», фасада правдіни Рускоцу. Місто Київ, вулиця Сікорського, 1, 528. Дякую вам. Присядьте, будь ласка. Вам оголошується склад суду. Справа розглядається під головуванням судді Даниленко, прес-секретаря. Ви маєте право заявити відводи складу суду та секретарю. Чи будуть відводи? Будь ласка, включіться. Не треба його вимикати. Так, ви представляєте інтереси також Куценка, Миронюка, так? Так, всіх п'яти відповідачів. Також вам було роз'яснено в минулому засіданні право заявляти відводи. У нових, скажімо так, відповідачів, чи будуть відводи? Немає. Немає відводів. Дякую вам, присядьте. Права відомі, вони роз'яснені в минулому засіданні, відомі. До початку розгляду справи, по суті, які будуть клопотання з боку у вас є? З позивачів будуть? Немає, ваше чесно. Немає. Третій особи. Третій особи, дійдемо до третьої особи. Будь ласка. Так, хотіла би подати від п'яти відповідачів заперечення із додатками. Пакет з додатком до суду. І сам текст заперечення можна дати третій особі. Так, будь ласка, це ваша правда. Так. Із додатків. Що у нас із додатків? Скажіть мені, будь ласка, що вони... Перше, це перший додаток, в мене ось є оригінал. 16 березня було подано заява про проведення безстрокової акції протесту. Там в мене в запереченнях початка 16-15 року. Прошу взяти це до уваги. Я можу зараз рукою виправити заперечення фонду суду. Так, і вона, оскільки акція протистояння почалася в 2015 році. От оригінал цієї заяви. І міська влада була попереджена про те, що місцевим жителям не подобається те, що відбувається з засипанням озера. І вони вже з 15-го року, з березня, розпочали цю акцію. Оскільки вона безстрокова, вона триває доти, поки ця конфліктна ситуація не вирішиться. Це перший додаток. Друге – це підписи, які були зібрані на користь цими місцевими жителями тих, хто проти засипання озера. Ось оригінали, копію я додаю. Це оригінали. Так. Якщо буде бажання ознайомитись у іншої сторони, ви надасте їх тоді. І там, чому ми подаємо їх, оскільки у цих списках на окремих аркушах, по-перше, були зазначені підписи перших відповідачів п'яти, і потім ці ж відповідачі, які зараз, вони також тут зазначені, я в заперечення вказую, на яких сторінках. Тобто позивач вихоплює з цього списку осіб, мені здається, навмання, і кожного це ми маємо зараз такий склад відповідачів. Також наступний документ у нас. Копія заяви багатьох до поліції, оскільки коли вийшли вони на протистояння, підтвердження того, що там була присутня поліція, і що акція якраз була мирна не зі сторони місцевих жителів, які стали на захист озера, а невідомих осіб. Ось я подаю там копії заяви до поліції, що її було побито, і на сьогоднішній день триває досудове слідство. Вона є потерпіла, от оригінал цієї заяви. На думку слідчого, це може бути будь-хто, хто був присутній тоді на майданчику. І в нас є навіть така, ну це не можна виключити, що будівельники, так, або особи, які представляє позивач, які були задіяні туди на роботах, вони потенційно могли бути також тими невідомими особами, які вчинили фізичне, завдали фізичні тілесні ушкодження.
цим відповідачам, зокрема, одним з відповідачів Бегаль Вікторії. І оскільки розслідування триває, оці особи невідомі, не встановлені, відомо тільки, що це були молоді чоловіки, ми вважаємо, що цей документ потрібно додати. Також копія протоколу засідання робочої групи 1 червня. Це для того, щоб показати вам, що триває конфлікт. Я дуже прошу тихенько, будь ласка, ви ж заважаєте говорити. Що от присутні тут представники літецентр, так, це також жителі Києва, і жителі Києва, які поряд біля цього озера, які зараз на вулиці з акцією стоять, себе захищаючи озеро, що між ними виник певний конфлікт, і на основі написав цього конфлікту була створена робоча група. І от 1 червня відбулося засідання другої цієї робочої групи, на якому розглядалися дії і також Азоргруп до відповідачів. І було депутатами прийнято рішення, щоб звернутися до Азоргруп, щоб вони припинили переслідування. Зокрема, сьогодні було чергове засідання цієї робочої групи, на якому було прийнято рішення звернутися знову до Азоргруп, щоб вони припинили переслідування активістів у зв'язку з тим, що це була мирна акція протесту, і люди просто вийшли висловити свою думку. Відповіді ми не маємо, що вони там відповіли, яке рішення. І ми також додаємо відповідь Державної інспекції сільськогосподарства в місті Києві 17 червня 2016 року, оскільки там вказано, що те, що відбувалося засипання цього, те, що відбувалося можливість, розглядалася побудова там будинку, вона є незаконною, оскільки це є водойма, це є озеро, і не було проведені певні якби необхідні процедури для отримання дозволу на будівництво. Відповідно, будь-які підготовчі роботи до будівництва, вони зараз постоять під питанням, чи взагалі та діяльність і засипання озера, вона підпадає під кримінальну відповідальність, а не ще вони виставляють претензію до тих, хто зупинив злочин. Також ми надаємо копію науково-експертного висновку, оскільки це один з основних доказів, ось оригінал його, можете подивитися. І в ньому вказується, це серйозне дослідження наукове, в якому зазначається, що це водойма дійсно озером, і там вони зазначили навіть в кінці спеціально для суду, що будівництво будь-яке там заборонено, будь-які підготовчі роботи заборонені. І цей документ ми надали робочій групі Київської міської ради, і також надали прокуратурі, дане, зараз називається Київська міська прокуратура номер 2 в Дарницькому районі. І, до речі, цей науковий висновок пішов в основу рішення Дарницького районного суду від 12 серпня про накладення арешту на ділянку, де розташовано це озеро, у зв'язку з тим, що там можливо було порушення природоохоронного законодавства, оскільки знищення водойм в Україні – це є злочин. Вони охороняються законом, і лише рішення Верховної Ради можна було переглянути, чи можна цю водойму засипати чи ні. А рішення Верховної Ради немає, ніким не надано. Також ми надаємо пропозицію щодо внесення місцевої ініціативи на розгляд сесії Київської міської ради від 6 липня. Це ініціатива місцевих жителів, підписи яких ми надавали там перелік. І ще більше, там вони близько 700 підписів зібрали. І вони попросили Київську міську раду, щоб вони винесли на сесію, яка відбудеться от зараз чергова 15 вересня, розгляд питання, щоб цю водойму взяли на баланс як водний об'єкт, тобто щоб вона захищалася комунальниками, щоб її взяли на баланс комунальне підприємство. І відповідно будь-які роботи там вже не так неможливо було. Ну, будь ласка, ну давайте, щоб я не видаляв зала судового засідання. Неможливо було вчиняти. Ця місцева ініціатива була розглянута комісією з питань екологічної політики, це наступний документ, 20 липня 2016 року. Ці документи є на сайті Київської міської ради, вони взяті звідти, вони опубліковані, є відкритими для широкого загалу. І в тому протоколі цьому зазначено, що комісія з екологічних питань задовольнила місцеву ініціативу і вирішила винести це питання на сесію міської ради. Тобто, що це водойма, її потрібно захищати, депутати згодилися. Яким чином це вже поки що на даний момент не вирішено. Наступний документ – ухвала Дарницького районного суду міста Києва 12 серпня 2016 року на трьох аркушах. Вона надана для того, щоб показати якраз цей арешт, який стався на ділянку озера у зв'язку із рядом таких порушень закону. І в прокуратурі зараз триває розслідування.
Триває розслідування і, звичайно, що ця інформація закрита, таємниця слідства. Ми можемо тільки довести з місця її ухвали. Не буду приховувати, що ця ухвала, як сьогодні стало відомо, її оскаржили. І 16 вересня буде апеляційний розгляд. Тобто 16 вересня буде відомо, чи ухвала про накладений арешт вступить в силу чи ні. Також ми надаємо лист депутата Новікова Гесінської спілки з прав людини про те, що він повідомляє, що така ухвала винесена і що пакет документів з рядом визнаних порушень в цій справі щодо забудови озера було надано робочій групі. Тобто там не один документ, а купа документів, які зараз знаходяться в прокуратурі, у мене їх немає. Також ми надаємо проєкт рішення про включення до складу об'єктів водного фонду озера Качине, що розташовано на вулиці Долбунівській та проспекту Григоренка на Дарницькому районі. Цей проєкт рішення розроблений депутатами міської Київської міської ради, і він вже пройшов в постійну комісію з питань екологічної політики і буде винесений на 15 вересня на сесію Київської міської ради. Там з одних питань, там якраз внесення цього водойми цієї в перелік водних об'єктів і взяття його під охорону. Якщо це буде зроблено, будь-які дії там будуть незаконними. І також звучало сьогодні на засіданні робочої групи, що документи, голова цієї робочої групи заявив, що документи були фальсифіковані, коли надавалися депутатам Київської міської ради на надання дозволу на будівництво. І це зараз розслідується прокуратурою. І якраз про це йдеться в ухвалі Дарницького районного суду. Розслідування триває. Також ми надаємо порядок денний постійної комісії з питань екологічної політики, де підтвердження того, це є також на сайті Київської міської ради, що це питання було винесено і воно розглядалося 7 вересня 2016 року. Також надаю запити свої, які надавалися в рамках цієї справи для з'ясування обставин справи до Державної архітектурної інспекції України. Відповіді на сьогоднішній день немає. Більше того, скажу, що депутат також звернувся з таким запитом і йому досить так відповіли з ухвалою, що депутат таким чином порушує ще кримінальне законодавство, коли хоче дізнатися, чи є Азоргруп ліцензія на ці види діяльності чи ні, то я очікую, що мені десь буде, напевно, на кшталт такого відповіді. Поки що немає відповіді. Також даю запит мій до департаменту Державної та інспекції МВС України. І мені надійшла буквально на днях звідти відповідь, що у товариства «Олімпікс», про яке згадує позивач, у них немає такого автотранспорту. І відповідно виникає питання, зараз, чи вони мали, там вам вона була, чи вони мали таку право копію. Є оригінал. Я спробую, я купую. Я зробила копію, перепрошую. Так, є копія. Надав відповідь. Це оригінал. Тут є. Про те, що туристи «Олімпікс» транспортних засобів не зареєстровані. Міністерство внутрішніх справ України, головний сервісний центр. Я звернулася із запитом, також надаю там запит до будівельної компанії «Олімпікс» 31 серпня. Відповідь не отримала із об'єктивних причин, тому не знаю, чи підтверджується це відповідь, є в них немає, оскільки за адресою юридичної особи вони там не розташовані. В мене є конверт, який я також мала зробити копію. От прийшла відповідь і зазначено, що до «Олімпікс», я хотіла перевірити належність, чи є в них оці транспортні засоби, і от прийшов такий, що неможливо їм вручити, оскільки за адресою, яку, до речі, вони зазначили в матеріалах цієї справи, їх немає. Де їх розшукувати, ми не знаємо, тому відповіді я від них не маю. Також копії заперечення надала третій особі і позивачу. І в минулому засіданні ви також надавали фактично частину таких документів, так, а саме два екземпляри заперечення ви надали. Ви надали
заява, повідомлення, яку сьогодні теж саме надавала, підписи. Так. Тобто це вони відповідають. Ті ж самі, просто я сьогодні додала ще нові, які з того часу з'явилися. Щоб вони не потрібні в декільких екземплярах, справді. Так, вони ж однакові. Так. І сьогодні ви надали два екземпляри протоколу оригіналу. Оригінал я підтверджую. Ну, оригінал ваша заявлена копія. Так, так. Так, я не пам'ятаю, була сьогодні відповідь лист оцей. Так, я його додала в заперечення, там оригінал беріть, одразу можете. Я вам його теж повертаю. Так, чи будете знайомитися з документами? Ні, може, залишіть, будь ласка, його справі, оскільки я йому, здається, не долучала. Бачите, спершу хочу висловити свою думку відносно вказаного клопотання чи долучення до матеріалів справи. То хочу зазначити, що більше половини з наведених документів, які відповідач просить долучити до матеріалів справи, не мають жодного відношення до справи, оскільки предметом позову у нас є відшкодування збитків, а не розгляд питання щодо законності чи незаконності будівництва. Документом єдиним, який міг би підтверджувати правову позицію відповідачів, це була б зареєстрована заява та офіційно отриманий дозвіл на проведення акції, мітингу чи там протесту. Проте такого документу наразі зареєстрований і відповідь про реєстрацію, так. Добре, тоді нам, будь ласка, все ж таки, тих документів, які суд вирішить долучити до матеріалів справи, тому що більше половини вони не мають жодної змістовного навантаження і не мають ніякого сенсу безпосередньо до предмету спору. Копію я надала суду будуть... ось оригінал з відміткою, що акція була оголошена. Подивитися можна? Ваше відповідачення мої гідності, тому я навіть не буду дивитися, якщо я можна. Жартую. Я знамлюся. Не смішно, жарт має бути. Ви вважаєте, що це не має все відношення до справи? Я вважаю, що це має. Можете дивитися? Давайте подивитися. Позивач відмовився, подивитися, але знімається. Це його право позивача. Будь ласка, Нам треба чесне ознайомлення взагалі. Не одразу ми не зможемо, нам треба проаналізувати вказані документи, тому що їх великі перечі. А скільки, сформулюйте, скільки часу хоча б треба? Хоча б тиждень, ваша честь. Зрозуміло. Але ще хочу, у нас також є там... Є клопотання. Так. Воно теж потребує ознайомлення чи не потребує, чи що це за клопотання? Питання у нас там в самій позивній заяві ми вказували, що ми надамо відео доказ того, що саме ці вказані відповідачі приймали участь в знищенні майна, тому прошу долучити матеріал справи. У випадку давайте тоді ми по справі оголосимо перерву на тиждень. Ваша честь, ще є, тому що я не зможу передивитись ці відеозаписи. Можна більше, ніж на тиждень, навіть до першого. До 1 жовтня. Ну тут ще є клопотання, яке потребує вирішення сьогодні. Давайте вирішимо клопотання, які можна, можливо, ви рішите, якщо їх можливо. А потім вже тоді вирішимо дане клопотання. Будь ласка. Ваша честь, третя особа просить суд викликати в судове засідання та допитати в якості свідків, яким зможуть надати пояснення по суті спору, роз'яснити ситуацію та повідомити те, що вони особисто бачили, що відбувалось на будівельному майданчику. Це саме Гладун Світлана Вікторівна, Латиніна Галина Олексіївна, Шміль Володимир Віталійович, Осадчий Володимир Іванович, Соколова Ігоря Васильовича, Бруцьку Євгенію Адамівну, Вишемирську Інну Георгівну, Медведя Миколу Івановича та Ткачука Івана Борисовича. У мене є письмове клопотання. Що вони саме пояснять? Що вони там роблять? Вони зможуть пояснити, що саме особи, проти яких заявлено позов, дійсно знаходились на будівельному майданчику і що дійсно цими особами вчинялись дії, які завдали позивачу матеріальної шкоди.
Ви підтримуєте так? Так, бачите, тому що ці особи кажуть, які саме дії чиняли. Ми заперечуємо, оскільки клопотання не конкретизоване, не зрозуміло, які саме дії будуть засвідчувати ці особи. Ви пояснюєте, які дії блокування техніки та руйнування паркану. Шановний суд, звертаю увагу на тому, що позивач сам не знає навіть, які, що буде засвідчувати того чи інше свідка. Давайте все ж задовольнимо клопотання до суду. Але ви ж розумієте, що виклик свідків, доставка до суду – це да, ваш обов'язок. Це наш клопіт, так. Да. Зрозуміло. Будь ласка, будемо дивитися. Є ще клопотання? Так, у мене ще клопотання з тої ситуації, зв'язку, яку я розказала. Прошу суд звернутися до товариства БК «Олімпія» із запитанням, що були виклики мною у запиті, які, про які я сьогодні говорила. Клопотання, оскільки нам в стороні відповідачів не вдалося отримати від них відповідь, можливо, на запит суду відповідь вдасться отримати. Там мій запит там є, да. Я вам задавала сьогодні звідти копію конверта, що те, що лист вони не отримали. Змусити їх зробити, це я не можу, але, можливо, суду. От ви просите, щоб ви прибули інформацію, скільки транспортних засобів надано в березні 16-го року, скільки машин висипали матеріал, схожий на глину, до озера Качина, скільки змогли це зробити, а скільки не змогли це зробити саме 17 березня, завірені копії документів, ліцензія. Засвідчена так, товарна транспортна накладна, дорожній лист, засвідчена право керування транспортним засобом відповідної категорії. Давайте також це клопотання ми розглянемо разом з іншими в наступному судовому засіданні. Так, будь ласка, тоді у нас така справа, що просить оголосити перерву на ознайомлення. Це позивачі, це не порушує нічого.